Зараз короткий огляд такої духовки електричної, Samsung вбудованого типу. Так як бачимо, так вона виглядає. Так як бачимо, має такий дисплейчик і 4 кнопки. Ну, як бачимо, годинник тут, я вже його налаштував. Так як бачимо, має і тут відбувається керування такими двома кнопками. Ну тут так зроблено, що можна їх зажати, щоб вони не мішали, наприклад, що коли, наприклад, ви миєте її. Режим виключений. Так, як бачимо, тут просто підсвітка, а цей режим – це конвекція, і тут працює задній нагрівач. Тобто нагрівач на задній стінці, є ще один нагрівач. І тут цей режим, це є режим швидкого нагріву. Тобто інколи потрібно дуже швидко, щоб духовка нагрілася, а це вже йде режим гриля. Це, скажімо так, звичайний стандартний режим, де верхній і нижній нагрівач працює. Тут, як бачимо, нижній нагрівач і конвекція, і верхній нагрівач і конвекція. Є такий досить великий гриль. Зараз я включу підсвітку. Як бачимо, так підсвітка працює. Так, як бачимо, там є вентилятор такий ззаді для конвекції. Один великий вентилятор. Ну так він працює. Зараз, в принципі, він включений. Він, в принципі, працює, ну, майже у всіх режимах, я б сказав. Ну, можливо, в якомусь режимі він не працює. Так, як бачимо, тут є така решітка. Ну, є такі телескопічні направляючі, вона так висувається. І відповідно є таке одне деко для запікання. Ну це, в принципі, думаю, це достатньо. Звичайно, можна докупити, але це те, що йде в комплекті. Так, внутрішнє покриття тут досить таке якісне, це така біокераміка, вона легко миється. Так, як бачимо, такі дверки, вони досить плавно закриваються. Дверки складаються, тут є такі три скла, скажімо так, внутрішнє, зовнішнє і ще посередині одне є. Воно так зроблено для того, щоб це скло не нагрівалося, верхня поверхня. Можна цю планку можна зняти, наприклад, якщо там потрібно щось чи помити. Ну тут трошки, можливо, так зроблено, тому що ці отвори, так розумію, зроблено, щоб тепло виходило. Але туди також може потрапляти якісь, скажімо так, крихти чи, наприклад, пил. І швидше за все потрібно це чистити, виймати це середнє шкло, його можна витягнути. Тут, як бачимо, є такі дві кнопочки, тут бачимо, натискаємо і це відкривається. Ну, зараз я це покажу, і з того боку так само. Ну, як бачимо, видно, тут це середнє скло, його можна витягнути. Воно потужності і споживання електроенергії, сама ця, скажімо так, духовка споживає від 2600 до 2800 Вт, а потужність цього гриля верхнього – це 1600 Вт. І це, в принципі, нормально. Так, тут, як бачимо, температуру задається, максимальна температура – це 250. 250 градусів, так. Зараз я включу на якомусь режимі, покажу, як вона працює. Ну, наприклад, включу на цьому режимі, де
Щоб верхній і нижній нагрівач працював. Так, ну я вже нею декілька разів користувався. Взагалі при першому вімкненні бажано виробник заявляє включити її хоч на годинку, щоб, скажімо так, ну вона прогрілася, вигорів неприємний запах, тому що при першому вімкненні все-таки трошки такий запах вона має при нагріванні. Тому бажано її не готувати зразу, а так прогріти хоча б перший раз. І після готування ну, не можна зразу її виключати від живлення з розетки. Тому що ну, вона, скажімо так, нагрівається, і потім, коли ви вже її тут виключили, тобто підсвітка і конвекція, вентилятор все одно працює, поки вона не охолоне до певного рівня. Тоді вже підсвітка з вентилятором вимикається. Так, ну я вже декілька разів використовував, тому що дехто пише, що, скажімо так, такий недолік, що вона гріється дуже, і ці фасади також дуже нагріваються. Ну я поки що такого не зауважив, щоб щось дуже нагрівалося, так. Поки що цього я не зауважив. Так, що тут ще сказати? Ну, вага її 31,4 кг. Це, в принципі, скажімо так, досить вона важка. Як бачимо, так працює вона. Ну, цей вентилятор, конвекція майже цілий час робить. Я думаю, що ця камера передає цей шум. Ну, в принципі, що тут ще сказати? Я купляв цю духовку в комплекті з мікрохвильовкою Samsung. Тобто, ну так воно все підійшло. Я б сказав, ну, досить нормально все підійшло. Тобто, звичайно, я не хотів підбирати інших фірм, щоб ну, не думати, як воно там підійде, тому що є такі деталі, наприклад, як навіть підсвітка цього дисплею, тут бачимо синя. Якщо б, наприклад, тут була синя, а тут червона, це б трошки воно вже якось негарно було. Ну, стосовно ця поверхня, як бачимо, так трошки воно швидко вимазується. Не знаю, ще не пробував це мити. Я думаю, що воно має відмиватися все. Тому що воно таке, скажімо так, і глянцеве, і бачимо, видно ці всі. Так, тут можна налаштовувати годинник. Ну, то зараз в режимі вимкнення він тут налаштовується, потримати на цій кнопці. А в режимі готування, я так розумію, тут можна задати час, коли воно вимкнеться. Максимально 24 години. Наприклад, тут задам, наприклад, хвилину. Так, потрібно потримати на цій кнопці. Ну, а це, якщо я не помиляюся, це відкладений старт. Ну, можливо, я щось помиляюся. Так, як бачимо, тут є температура, також тут є три рівні такі потужності цього верхнього гриля. Так, ну, в загальному, що я можу сказати, поки що я задоволений цією такою духовою шафою, працює нормально. Виробник дає гарантію 3 роки. В принципі, це досить нормально. Ну, що тут сказати, все працює, головне, щоб працювало, не ламалося. Пече досить все рівномірно. Тому тут ну, таких якби суттєвих недоліків немає. Ну, звичайно, хтось каже, що там нагріваються дуже ті боки. Так, як бачимо, спрацював таймер і духовка виключилася.
В загальному це все. В кого ще є якісь питання, пишіть, коментуйте. Тобто по можливості буду відповідати. Також підписуйтесь на канал, тут я роблю різні відеоогляди. В основному це в більшості на різну електроніку. Ну, інколи на техніку, також різний інструмент. Тому підписуйтесь.